Ну, а далі говоримо про військову ситуацію. Ми маємо можливість поставити кілька запитань представникові Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це Вадим Скібіцький. Пане Вадиме, вітаємо доброго вас дня. В нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, про що говорять оця нинішня... Нинішній такий розтягнутий в часі та початок другої фази наступу Росії на Донбасі, якщо можна так охарактеризувати те, що відбувається останні кілька днів? Ну, якщо говорити загалом, то противник на сьогоднішній день закінчує перегрупування військ. Всі батальйонно-тактичні групи, які були до цього зосереджені на території Білорусі, які були зосереджені біля наших північних кордонів, вони зараз перекидаються на схід України. Це по-перше. А по-друге, по всім напрямкам противник зараз намагається визначити найбільш уязвимі місця Збройних сил України для того, щоб почати широкомасштабний наступ і закріпити свій успіх, насамперед в Донецькому операційному районі. Вчора ми чули звернення Путіна, вірніше не звернення, а розмову з паном Шойгу про те, що не варто зараз штурмувати Азовсталь і взагалі не сконцентруватися на таких масових військових атаках. Що ви про це знаєте? Яка можлива тактика? Вона змінюється зараз? Ну, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, як завжди, російське керівництво говорить неправду. Да, дійсно, вони можуть відмовитися від широкомасштабного такого штурму саме цього об'єкту, але за нашими даними вони планують залучити Росгвардію, планують залучити інші структури, в тому числі структури ФСБ, які будуть продовжувати наступ на саме завод для того, щоб знищити наш супротив. Пане Вадиме, щось відомо про наслідки так званої чистки у так званих силових структурах в ОРДЛО і деяких владних кабінетах у Москві? Що може бути результатом таких дій російського окупанта? Ну, почну, мабуть, все-таки з воєнної складової. Воєнна розвідка України, вона чітко розуміє, і ми маємо фактурні дані стосовно того, скільки командувачів було зміщено своїх посад. Саме за результатами першого такого етапу, а тим паче після знищення ракетного крейсера «Москва», позбулися своїх посад командувач Чорноморського флоту, перший заступник начальник штабу Чорноморського флоту, зміщені з посад командувачі 1-ї танкової армії, 6-ї армії загальновійськової, і, крім того, командувач 22-го армійського корпусу. Всі вони зняті з посади за те, що не виконали те завдання, яке було їм поставлено. Крім того, активно зараз йде чистка ФСБ Російської Федерації. Одне питання – те, що реально вони недооцінили ситуацію в нашій державі, недооцінили ті можливості, які ми можемо мати, і той супротив, який на сьогоднішній день наша держава чинить віроломній агресії Російської Федерації. Пане Вадиме, хотів уточнити, вчорашня зустріч Путіна і Шойгу, насправді говорять, що Шойгу, як то кажуть, витягли для картинки, посадили і назад прибрали. Начебто він вже активного свого впливу на російську поведінку не має. Щось відомо в цьому плані? Ну, за нашими оцінками, так, мабуть, воно і є, тому що, по суті, він був одним з ініціаторів силового вирішення питання стосовно України. Успіху нема, і ми не виключаємо, що в подальшому його жде трибунал в Російській Федерації. Пане Вадиме, джерело Reuters повідомляє сьогодні про те, що Росія наймає добровольців з Ефіопії для війни проти України. Щось є, якась інформація про те, хто ще може бути, окрім Ефіопії, якщо це правда, які ще країни, кого вони і де шукають? Ну, насамперед, ми проаналізували всю цю інформацію, в тому числі і в регіоні, про що говориться. Так, дійсно, Російська Федерація, як привід так званої світової підтримки, а тим паче набору добровольців, які хочуть захищати русський мір на території так званого русського міра, в тому числі і з території Африки. Але це використовується в більшості випадків як привід показати ту підтримку і показати, що вони мають дуже потужний ресурс, який може бути залучений проти України. Пане Вадиме, ну і ми якось на Донбаському напрямку трошки підзабули про Білорусь. Mm-hmm. Чи варто нам чекати провокації, небезпеки в вигляді наступу з того напрямку? Ну, Головне управління розвідки, ми володіємо інформацією стосовно всіх заходів, які зараз проводяться на території Білорусі. Да, дійсно, після того, як російські батальйонно-тактичні групи були виведені,
Активізувалися заходи оперативної і бойової підготовки Збройних сил Білорусі. На сьогоднішній день порядка 7 батальйонних тактичних груп перебувають біля кордонів. Це кордон з Україною і кордон з Польщею. Вони активно проводять заходи бойової підготовки на полігонах, залучаючи авіацію, протиповітряну оборону. Але, за нашими оцінками, це ще один з факторів того, щоб тримати дисципліну в Збройних силах Білорусі, тому що вони масово починають писати рапорти на звільнення, і ніхто не хоче воювати проти України. До речі, те саме, що відбувається в Росії, зараз вже закликають, мобілізують всіх, кого можна, і музикантів, прибиральників, вчителів і так далі. От щодо стану мобілізації в Росії, є у вас інформація? Ну, на сьогоднішній день вони ще не оголосили загальну мобілізацію, але те, що вони зараз забирають на війну всіх, кого тільки можуть забрати, це реальна ситуація на сьогоднішній день на Росії. Спасибі велике. Дякую, пане Вадиме. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був на прямому зв'язку із нами.